Привіт! Через війну ми давно не робили для вас якихось відео, але вирішили, що не на часі зупинятися і ми можемо допомогти комусь своїми порадами та корисною інформацією. Тож сьогодні хочемо поговорити з вами про стрес у тварин, його прояви та як допомогти улюбленцю в цьому випадку. Стреси у тварин можуть виникати під впливом зовнішніх чинників, таких як переїзд, поява нової людини або ще одного улюбленця в домі. Сварки, ремонт чи будь-які гучні звуки тощо. Або під впливом внутрішніх факторів, такі як хвороба. У наших реаліях улюбленці зараз стикаються з гучними вибухами, постійним або довгим переїздом, вимушеним сусідством з іншими тваринами та чужими людьми. Як зрозуміти, що у тварини стрес? Умовно, прояв стресу можна розділити на декілька етапів. До першого етапу відносяться такі ознаки: тремтіння, підвищення слиновиділення, прискорене серцебиття, збільшення зіниць, гарчання, шипіння, гавкання чи нявкання, виття, спроби сховатися, апатія та млявість, відсутність апетиту, відсутність позовів до туалету або, навпаки, випорожнення в непризначеному для цього місцях. Часте вилизування. Якщо причина стресу не усувається, то тварина намагається адаптуватись до нових умов. Починає більше спати, іначе здається, що їй і стає легше, але насправді це не так. Стрес переходить у другу стадію, під час якої в улюбленця починаються змінюватись гормональні та ендокринні процеси. За тривалого стресу це призводить до того, що в пухнастика закінчуються ресурси і він починає хворіти. Можуть виникати анорексії, цистити, закреп, шкірні хвороби, випадання шерсті, проблеми із серцево-судинною системою. Знижується імунітет, що дає зелене світло різним інфекціям. І якщо вчасно не впоратись із цим і не надати допомогу тварині, то вона навіть може померти. Як допомогти тварині впоратись зі стресом? В ідеалі, звісно, усунути саму причину стресу. Але коли в країні війна, то, на жаль, не все в наших силах. Облаштуйте тварині затишне місце, де вона зможе відчути себе в безпеці, та її ніхто не буде турбувати. Пробуйте частувати звірятко улюбленими ласощами, гратися з ним улюбленими іграшками. Якщо є можливість, можна використовувати спеціальні заспокійливі препарати на рослинній основі. Або на основі феромонів у вигляді спреїв, нашийників, дифузорів. Щодо внутрішнього використання заспокійливих, краще порадитись з ветеринаром. У надважких ситуаціях іноді може знадобитися терапія триваліша та допомога зоопсихолога. Ну і а вже ж намагайтеся приділяти більше уваги своєму улюбленцю. Гладьте його, розмовляйте з ним, будьте поруч. Любов власника – це те, що треба в такій ситуації. Друзі, сподіваємось, ця інформація була корисна для вас. Розказуйте нам, як справи у ваших улюбленців. Обіймаємо та міцно тиснемо лапки їм. Все буде Україна!